Проживаєте в США або Канаді і просто обожнюєте онлайн-шопінг? Хотіли б частіше купувати різні товари в Україні, але українські інтернет-магазини не завжди приймають іноземні картки або не мають прямої доставки в США або Канаду? Що ж робити? Міст Шопінг вирішить це питання в один клік. Оберіть в українському інтернет-магазині товар, який вам найбільше сподобався, скопіюйте посилання на цей товар, надішліть його через нашу форму на сайті «Міст Шопінг», вказавши ваш емейл та номер телефону. Ми перевіримо наявність товару та повідомимо його кінцеву вартість разом з доставкою, а після оплати замовлення доставимо посилку за вказаною вами адресою у США або Канаду. Тепер у вас є ще одна улюблена річ, придбана в Україні. Заходьте на сайт mist.shopping та дізнавайтеся деталі. Міст Шопінг. Онлайн-покупки в один клік.